Усім привіт! Ви на каналі Pet House, і сьогодні ми до вас із крутезними та незвичайними лежанками бренду Pet House у вигляді гамаків для котиків. Тож тапніть лайк та хочеш зануритися в огляд. Пригадайте, як часто вдома ви знаходили своїх нявчиків у чудернацьких позах та не менш дивних місцях. Провівши маленьке розслідування і підкупивши не одну пузяку смаколиками, ми вияснили, що це таки вид звірячої йоги. Тож, аби маркотунам було зручніше виконувати ці кумедні асани, пропонуємо їм комфортні лежанки-гамаки. Килимок такого гамака виготовлений із м'якої та приємної на дотик тканини шеніл, яка відмінно прийме форму тіла звірятка, аби воно могло відчувати таку собі невагомість. А завдяки підвісній конструкції гамак не торкається підлоги, захищаючи тваринку від вологи і холоду. Зверніть увагу, що він розрахований на котанів вагою до 7 кг. Тож, якщо ваш нявчик уже відлежав усі свої боки в пошуках найліпшого місця для медитації, цей цікавий різновид лежанки може його зацікавити. Також таке пристосування дуже зручно брати з собою, оскільки воно не займає багато місця. А серед кольорів, що чудово доповнять інтер'єр оселі, є коричневий, сірий, синій, зелений та блакитний. Зібрати лежанку гамак Pet House дуже просто за 3 кроки. До комплектації входить килимок та фанерна міцна основа, що не містить шкідливих домішок та є безпечною для хвостиків. Покладіть килимок лицевою стороною донизу на плоску поверхню. Вставте в кишеню куточків килимка довші деталі ніжок гамака. А щоб краще натягнути килимок на каркас, для цього на ньому є спеціальна петля. Надягніть короткі деталі на довгі ніжки і обережно притисніть їх до упору. А після цього поставте гамак у зручну місцину для котика і дайте йому спершу трошки познайомитися із новим предметом своїм допитливим носиком. Також за потреби килимок цілком легко чиститься і переться. Більше інформації про лежанку ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pet House. Бажаємо затишного відпочинку вашим маркотунам. А щоб завжди бути в курсі усіх звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!